Підконтрольний Росії Верховний суд Криму відхилив апеляцію кримського блогера Нарімана Мамедімінова на продовження йому запобіжного заходу у вигляді тримання в СІЗО. Клопотання розглядалося на рішення 3-місячної давнини. Тоді Наріману продовжили арешт на 2 місяці. Щоправда, за цей час Мамедімінов отримав ще один термін тримання аж до 18 лютого. І якби окупаційні судді пішли на поступки, то наступні рішення про арешт вже були б недійсні. Данное рассмотрение было, формальность, просто формальность. Мы, конечно, высказали свое возмущение таким положением дел, так как нас, как защитников, ограничивают в 3 суток. И если мы пропустим хотя бы 1 день и подадим на 4-е сутки, то у нас никто не примет данную жалобу и никто не будет рассматривать. А здесь позволяют себе такое длительное время не рассматривать. Наріман выступал в своей речи и говорил о том, что все, как всегда, остается без изменений, так как это политически мотивированные дела, и они все идет однообразно. И оставили меру пресечения такой же до 16 февраля. А так, конечно, он был очень рад увидеть джамат, который смог пройти в зал. Очень был рад, что пришло очень много людей. Нагадаю, громадського журналіста та блогера Нарімана Мамедімінова силовики окупованого Криму затримали в березні минулого року. Йому закидають публічні заклики до тероризму через інтернет. Підконтрольний Кремлю суд залишив журналіста за ґратами до 18 лютого.